пішли. Ну, я ж гуляв в магазині з ребенком, тоді підійшов Яровой, каже Коля. Яровой – це ваш друг? Хай буде так. Хорошо. Ну, тоді я підійшов, він підійшов до мене, каже Коля, хочеш, каже, випити? Каже, хочу. Ну, каже, йдем, візьмеш, вона каже, паспорт є? Скажу, є. Бери, каже, паспорт, пойдемо зі мною, до школи пойдемо. Ну, пішли ми туди. Школа знаходиться на Советской. Да. На Советской школа. Угу. Ну, ми повернули в школу, туди ж показав, який ти по асфальту, ми пішли, завернули, посиділи. Ну, зайшли туди. Він каже, ну хочеш, каже, випити? Каже, хочу. Ну, давай. Зайшов мужчина. Каже, ну що, вип'єш? Вику, що є? А хто в машині знаходився, крім вашого Ярового друга? Мужчина вийшов. А як мужчину звали? Я забыл його, як його звали, але знаю, що він зайшов. Ну, мені дав бумажку цю. Ні, да, бумажку мені дав. А що на бумажці було? Ну, на бумажці там щось було написано, і я неграмотний, я не мог прочитати. Просто написано було, він каже, дай мені паспорт свій. Угу. Я він взяв паспорт і каже, постій. Тобто ви дали цьому чоловіку, який да. Був в машині, а дали свій паспорт? Так. Да. Він каже, ти постій возле машини, тоді каже, зараз прийдеш і візьмеш паспорт. Він виносить бумажку з машини виносить бумажку. Угу. Каже, підійдеш до тієї жінки в очках. И кинешь эту бумажку. К женщине на избирательном участке. Да, правильно. Потому что сказал, какие там сколько сидят. Каже, зайдешь, сразу двери, каже, зайдешь. И первое, каже, сходу кинешь. А говорю, а там дальше не надо, каже, кинешь, и развернешься, пойдешь назад вернешься. То есть вы подошли к женщине, она вам дала бюллетни. Да. Да. Я пошел. То есть бюллетни уже сразу были представлены? Да, там уже стояли все. Хорошо, вы зашли после того, как вы получили свои бюллетни, вы зашли в кабинку, да, для голосования? Да. Я туди бросил ту бумажку, да, мне сказали. Угу. Я пошел, бросил бумажку и развернулся, пошел. Угу. Туди пришел, он говорит, будешь? Кажу, буду. Ну, он выносит стакан, закуска, колбаса там. Ну, наливав стакан, я еще выпил. Ну-ка, давайте допьем ту бутылку, давай. Тоді Яровой каже, давай, каже, Яровой каже, давай ще одну бутилку. Він до нас ще бутилку не дав. Ну, ми ще одну бутилку бахнули. Ну, думаю, що, закусили ковбас, ну-ка, все. Тоді вас по факту підкупили просто водкою. Тобто до процедури голосування вам налили? Да, налили, да. Да. Ну, для смелости, короче. Пока вот вы, пока вам наливали, да, то есть кто-то еще подходил к этому автомобилю? Подходил один мужчина толстый, я не знаю. Вынул туда водку, выносил с машины. А хто я не знаю? Я лицо пересуба. А ваше односельчане? Ні, є сельчане, я там усіх знаю. Якщо хто підійшов би, що я знаю, я б знав би. А так підійшов якийсь чужий мужчина, товстий. Чи може водитель, я не знаю. Він підійшов до мене. Він підійшов, тоді цей підійшов. Каже, ну що, Яровой привів, каже, це Яровой. Пацан, Яровой той. Каже, Коля, хочеш? Ну, я говорю, да. По інформації, яка у нас є, нам сказали, що таких вот голосуючих за водку було 6 чоловік. Кого-то ви ще бачили? Ну, бачив, як вони вже з машини вилазили. Я бачив таку, там троїх я бачив. Троїх? Да. Ну, вони вже хорошенькі були. А я їх, коротше, я бачив, Яровой мене привів, а вони ще бухали, чи не, може ще вони ходили, не знаю. Тому що вони вже вийшли з машини. Машина стояла за школою, тут, за вулом там стояла, з тої сторони. Поняли? З тої сторони машина стояла. А тоді думаєш, ну що, воно не стоїть, пішов, букнув. А Яровой каже, ти перше налий йому. Ну, Яровой каже, налий йому для смілості. Ну, і мені налив. Ти постій, каже, зараз каже, принесе бумажку. Ну, принесла бумажку, я взяв цю бумажку. Каже, туди-туди, однеси і положи, короче.